У Чернігівському обласному військкоматі триває експеримент з перетворення його на центр комплектування та соціальної підтримки. Новітні форми і методи роботи застосовуються такі, як використання мережі інтернет, активне використання мережі, наприклад, з Фейсбук, в якої дуже користуються популярністю серед населення, серед молоді. Це звернення і активна робота з військовими і з цивільними навчальними закладами. Це співпраця з центрами зайнятості населення, підприємствами. При цьому застосовуються всі засоби комунікації з місцевим населенням, аби сприяти якісному комплектуванню війська. Посещаємо ми школи, тобто більше уваги приділяємо і училищам, проводимо семінари. Для багатьох молодих людей служба у війську – найкращий спосіб реалізації себе. Є реклами багато дуже по місту, плюс у мене знайомі тут працюють. От вони сказали, що от зараз є, набираються люди, так скажемо, охочі служити в лавах Збройних сил. От, тому я сьогодні прийшов сюди, щоб більш детально дізнатися за цю інформацію. В разі успіху експерименту за таким взірцем будуть реформовані інші військкомати в Україні. Ігор Березинський, Олександр Візгін, військове телебачення.